Вот, Сергей, скажи, вот российские пропагандисты каждый день рассказывают своим зрителям о том, что Украина умерла, ее нет, не существует, производства нет. А что происходит сейчас с украинским кіно? Ну, власне, там, відповідь на це запитання треба давати дуже довго, але, в принципі, всі ознаки відродження, як то кажуть, наліцо, як то кажуть, да? От, тобто, в принципі, зараз в запуску перебуває близько 50 стрічок, знятих частково за державний кошт. Окрім того, є компанії, які вже знімають не за державний кошт, знаходять якимось чином гроші. І у нас на цьому тижні сталася велика подія, фільм-комедія «Дзідзьо Контрабас», який був створений без державної підтримки. І, в принципі, за невеличкий бюджет він зібрав близько 15 мільйонів гривень за 10 днів прокату. Тобто, якщо є такі цифри, то є змога говорити про те, що приватний бізнес нарешті почне цікавитись українським кінематографом. Просто історія така, що тривалий час, от, власне, до Революції Гідності в Україні не розвивалося кіно з тих чи інших причин. І тому оці всі успіхи, які є зараз, і часткове блокування російського телепродукту на кіно і телеекранах, всі і одночасно допомога з боку держави, все це призводить до того, що кіно почало відроджуватися, і, власне, кіно почало потроху ставати бізнесом. І, в принципі, це велика подія, що у вересні цього року на екрани вийшло 4 українських стрічки. 4, а на підході ще й 5, і потім кожен місяць буде виходити як мінімум 2 стрічки у масовому прокаті. Це я говорю лише про масовий прокат. А ще є фестивальне кіно, ще є документальні фільми, ще є трошечки анімаційні фільми. Тобто, в принципі, там, станом на зараз 500 мільйонів гривень держава виділила на становлення українського кіно щороку. Ми очікуємо, що ця цифра зросте як мінімум удвічі більше у наступному році. А ще враховуючи з прийняттям нового закону, який прийнятий був навесні цього року, ми хочемо отримати 2 мільярди гривень від держави для того, щоб змогли фінансувати також телесеріали. Ну, от, власне, от вся історія. А если говорить о авторах, понятное дело, что, допустим, для меня один из самых лучших фильмов последнего времени – это «Племя Слабошпицкого». Вот насколько украинские фильмы участвуют в фестивалях и насколько они побеждают? Вот, можно какие-то имена, фильмы назвать? Тут є така історія. От якщо ми говоримо про фільм «Племя», це, в принципі, авторський фестивальний кінематограф, так званий. Да? І, в принципі, це все добре, але це більше успіхи за кордоном. «Племя», звичайно, що прозвучало дуже гучно на весь світ. Ми, звичайно, що задоволені таким результатом, і у нас є частина авторів, які продукують саме авторський кінематограф. Але всередині країни відчувається великий попит на глядацький кінематограф. Тому що от, станом на 2014 рік, близько 6% від загального бокс-офісу становив бокс-офіс російського кінематографа. Станом на сьогодні це менше 1%. Тобто російський кінематограф, він поступово зійшов з масових екранів. Він перестав бути цікавим глядачеві. І тому з'явилася ніша для того, щоб її можна було заповнити власним кінематографом. Тому в Україні, всередині країни, приділяється велика увага нами, зокрема, саме розвитку масового кінематографу. Тому що його за 26 років незалежності просто не було. От. А фестивальне кіно – це окрема історія. Є, наприклад, тут стрічки, які в жанрі фестивального кіно, ну, наприклад, «Рівень чорного» Валентина Весановича. Він, до речі, приймав участь у «Племені» як співпродюсер і як оператор. От «Рівень чорного» ми зараз очікуємо, покладаємо великі надії. Він, до речі, висунутий на здобуття премії «Оскар» від України. І зараз триває його прокат. І ми покладаємо великі надії на цю стрічку, на те, що вона буде як мінімум помічена за межами нашої держави. Крім цього, є там фільм «Стрімголов». Зараз він готується до участі у Стокгольмському кінофестивалі. Потім там фільм «Межа» переміг у Карлових Варах, отримав приз за найкращу режисуру. Це спільна словацько-українська стрічка. Тобто, в принципі, ми розвиваємо дві частини – і фестивальну, і масову. Ну, але я ж кажу, що всередині країни ми приділяємо багато уваги саме масовому кінематографу. Ми хочемо, щоб він дуже активно розвивався. Якщо він буде розвиватися, то, власне, і нікуди не дінеться і авторський кінематограф. А знімаються фільми на тему от, ситуації, яка зараз відбувається на востокі України? Так, безумовно. 6 грудня очікується великий прокат. Там зараз іде розпис, я не можу сказати, скільки буде залів, але ми очікуємо, що це буде не менше 150 залів, тобто фактично це вся країна. У нас в Україні зараз налічується близько
500 залів. Вони всі заповнені, ну, більшою, значною мірою голівудським кіно. Так от, близько 150 залів ми очікуємо, що це буде розписано на стрічку «Кіборги» Ахтема Сейтаглаєва. 6 грудня вона вийде у прокат. Ми зараз готуємо великий промо-тур цієї стрічки по різним містам України. І це одна з перших стрічок, яка розповідатиме про події трьохрічної давнини, власне, про те, як захищав, як наші українці, українські збройні сили захищали Донецький аеропорт, ну, ви знаєте, кіборги. От, власне, і назва стрічки про їх подвиг. От. Після того ми очікуємо, що навесні вийде стрічка «Позивний Бандерас». Це такий собі детектив, але теж він торкається тих подій на сході країни. Після того ми очікуємо, що десь у серпні наступного року, на День Незалежності, вийде стрічка «Черкаси». Там, я не пам'ятаю, хто там був режисер, але це теж він продукує про... розповідає про долю тральчика Черкаси, який заблокував бухті Донузлав, заблокував вихід для російських кораблів. Здається, це було якраз під час кримських подій. Тобто, в принципі, ми постійно щось робимо. Це лише ігрові стрічки, я назвав, є ще документальні стрічки. Ми постійно намагаємось приділяти увагу цій темі, і ми не будемо про неї забувати, але тут є маленький момент, треба не переборщити. Бо якщо ми будемо кожну стрічку робити про ці всі події, якщо не буде уваги з точки з боку глядачів, то звичайно, що ці стрічки стануть нікому не потрібними. Тому от я ж кажу, ми рідко, але мітко продукуємо от, власне, те, про що ви запитали мене. А можна от, не можна сказати, от який вообще український зритель ожидає фільм? Кінокомедія, бойовики, трилери? За нашими спостереженнями велику увагу масовий глядач, я зараз говорю про масового глядача, приділяє більше кінокомедіям. І це, власне, єдиний жанр, з яким ми можемо конкурувати з голівудськими стрічками. Тому що якщо подивитися на масовий кінопрокат у нас в Україні, це бойовики, це мелодрами, це фантастика, це комедії. І мелодрами, вони, в принципі, вже рідко присутні. Глядач звик до видовищ, йому хочеться видовищ. Да? Видовище ми дати не можемо, тому що у нас молодий кінематограф, а це технології, це люди. Ми ще в цьому плані тільки розвиваємося. Але от з комедією ми можемо конкурувати. І, власне, от Дідзю Контрабас, який зібрав 15 мільйонів гривень, тобто це, якщо перевести там євро, наприклад, це 500 тисяч євро збори за 10 днів. А прокат ще триває, і ми очікуємо, що збори будуть десь на рівні 600-700 тисяч євро. І, до речі, мультфільм Кирило Микито Кожум'яка, який вийшов минулого року, він зараз, наприклад, закінчив прокат у Північній Кореї, де в нього була дуже гарна цифра. Це близько півмільйона доларів збори було лише в Північній Кореї. В Польщі це було десь близько 600 тисяч доларів. Тобто, грубо кажучи, за масовим кінематографом, ну, не в тому плані, що за ним майбутнє, але, ну, нам треба розвивати саме цей сегмент. Нам треба показувати, що українське кіно, ну, воно повноцінне. Тобто, ну, це добре, що у нас було колись поетичне кіно за радянських часів. Але зараз на одному поетичному кіно увагу глядача ти не завоюєш. Тому ми значну увагу приділяємо масовому кінематографу. Я ж кажу, що це комедії, це мелодрами, це поки що ті стрічки, де ми можемо конкурувати. До речі, в прокат у жовтні виходить стрічка у жанрі такого фентезі, дитяча стрічка, вона більше для підлітків, «Сторожова застава». Там якраз можна буде подивитися, наскільки український кінематограф готовий до такого от, ну, а-ля голівудського продукту. Сергій, ти можеш сказати, от які країни купують українські фільми і яких країн Україна купує фільми? Ну, Україна купує здебільшого, якщо ми знову ж таки говоримо про масовий кінопрокат, здебільшого це Голлівуд, це не секрет. Але, в принципі, її присутня Європа, меншою мірою Азія, зовсім майже не присутня Китай, в Китаї там Індія. Ну, навряд чи в Україні є такі стрічки. Принаймні, от я там, як людина, яка також підписує прокатні посвідчення, я от китайських або індійських стрічок не пам'ятаю. Здебільшого це Голлівуд, потім іде Європа, і там лише якихось там вже 0,5% це йде Росія. От, до речі, стосовно російського кінематографу, ми видали прокатне посвідчення на фільм «Учень». Це режисера, якого зараз прізвище, він забув, посиділи його, Серебрянікова. А, от нещодавно, до речі, якщо ми говоримо про російський кінематограф, ми підписали прокатне посвідчення на фільм
учені режисера Кирила Серебрянікова, якого власне зараз от посадили до в'язниці під домашнім арештом, здається. От це от ті російські стрічки, які ми купуємо. Решту ми просто Україна не купує, тому що ну немає попиту, як я вже сказав. Вже немає попиту. А стосовно того, що з українських стрічок продається за кордон, ну про якісь великі успіхи говорити поки що зарано. Але там є цікавість з боку закордонних дистриб'юторів до документального кіно і до авторського кіно. І от, ну, така невеличка цікавість, але вона є. І ми збираємось, в принципі, ну, на... Тобто є постійний якийсь ріст цієї цікавості. І ми приймаємо участь у різних кінофестивалях. От в цьому році ми приймали в Каннах, в Берліні, в Карлових Варах. І маємо прекрасні результати і запрошення для українських стрічок там і продажі в ту чи іншу країну Європи. Ну і, може бути, останній вопрос. У Госкіно України, так понимаю, є таке право запрещать фільми, да? От по якому принципу запрещаються фільми? Я так понимаю, в основному річ йде, наверное, о російському кіно. Так, мова йде про російське кіно. З 2015 року почав діяти закон, яким унеможливлюється присутність на телеекранах фільмів, вироблених після 2014 року, після початку 2014 року, а також фільмів, які вироблені до 2014 року, починаючи з 91-го, але там критерії наступні, щоб не було органів безпеки Російської Федерації, тобто ФСБ, ГРУ там і тому подібних, силових структур, коротше кажучи. Тобто, якщо, наприклад, у нас є мелодрама, там, наприклад, ну, наприклад, виробництва 2012 року, я кажу, це стосується і телесеріалів, і кінострічок. Якщо є, наприклад, мелодрама, і в ній, там, наприклад, за сюжетом там доблесні російські поліцейські, значить, розрулюють якусь ситуацію, і вони там постають в позитивному світлі, то безумовно ми це все забороняємо, тому що вважаємо, що це йде пропаганда російських органів безпеки. От це за цим критерієм. До 91-го року ми не забороняємо ніяких стрічок взагалі, навіть якщо це йде там, ну, наприклад, «Неуловимі мстителі». Ну, це також там пропаганда, скажімо так, Радянського Союзу, так би мовити, да? Але, ну, закон забороняє це робити, ми не забороняємо. Хоча до нас, наприклад, поступають звернення про те, що там забороніть нарешті там цю стрічку, іншу стрічку і так далі. Радянських стрічок ми не забороняємо. Що стосується стрічок, вироблених після 2014 року, то вони підпадають, росіянами мається на увазі, то вони підпадають повністю під заборону. Це зроблено для того, щоб розвивався український кінематограф. І вже станом на зараз, от пройшло вже 2 роки з моменту прийняття цього закону, і станом на зараз ми відчуваємо, що навіть от українське телесеріальне виробництво дуже суттєво пожвавилося. Дуже суттєво. От, наприклад, українські актори зараз починають коштувати, ну, там, серйозних сум, там, щодня, у них там планка за день. От я зараз скажу, що, наприклад, є актори, які коштують вже $1000 там на день. Це, в принципі, непогано. Там ще 3 роки тому про це могли тільки мріяти. Зараз, будь ласка, зараз, от, наприклад, всі рентал-компанії дуже сильно завантажені. Всі режисери зараз щось працюють і так далі. Тобто усі ці заборони призвели до того, що це, так би мовити, стимулювання кінопроцесу всередині країни. Але в цьому законі, який був прийнятий у 2015 році, там, наприклад, він не стосується кіно, кінотеатрального показу. І, в принципі, ми не забороняємо стрічки, якщо там немає силових органів, це я про кінотеатральний показ, які вироблені після 2014 року. Але, в принципі, доля російських стрічок в українському кінопрокаті суттєво скоротилася. Якщо, наприклад, в 2014 році було видано 37 прокатних посвідчень, то в цьому році лише 3 прокатних посвідчення видано на російські стрічки. От вам, власне, от така от статистика. Я особисто не вважаю, що заборона призводить до чогось поганого. В даному випадку вона дуже сильно стимулює наше власне кіновиробництво, і ми сподіваємось, що десь за 5 років ви побачите там суттєві результати цієї заборони, так би мовити. Ну, іноді під запрет попадають, скажімо, і іноземні фільми. Наприклад, як було з німецьким фільмом Тіля Швайгера. Так, з цією стрічкою, я не пам'ятаю, як вона називалася. Про Ніка, да. Безбашений Нік, або бешений Нік, щось таке. Безголовий Нік, так. Да, да. Стрічкою... В німецькому варіанті там Нік оф дюті, да, воно називається. Зі стрічкою «Безголовий Нік» там вийшла інша ситуація. Так, ми бачили, що це німецька стрічка, але там один з був
з позитивних героїв, на якому, власне, багато чого було зав'язано, це був російський офіцер ФСБ. Він там, значить, у підсумку дуже сильно допомагав головному герою, німцю, якого зіграв Тільшвайгер, він дуже сильно йому допомагав розрулити певну ситуацію і, власне, допомагав не як фізична особа, а як офіцер ФСБ саме. І ми проглянули закон, була скликана спеціальна експертна рада, яка от, власне, забороняє ці всі стрічки, тобто не забороняє, а виносить вердикт, а на основі якого Держкіно просто анулює потім або не підтверджує прокатне посвідчення. Ми зібрали цю експертну раду і більшістю голосів з'ясувалося, що ця стрічка підпадає під заборону, тим більше ми прочитали відповідне положення закону, в якому чорним по білому було прописано, що якщо офіцер ФСБ чи то силових структур Російської Федерації фігурує навіть у стрічках, які вироблені не в Росії, все одно це все підпадає під заборону. От, власне, цей критерій був виконаний під час того, що не було видано прокатне посвідчення на цю стрічку. Ну, спасибо, Сергій, за інтерв'ю. Будемо чекати нових, цікавих українських лент. Дякую.